Всім знову привіт! Ви знову на моєму каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускайтесь вниз, нажимайте лайк, підписуйтесь і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А сьогодні в мене книжка по шкільній програмі «Первинка». Написав Микола Вінграновський. Ця книжка аж 1977 року. Ви уявляєте, скільки їй? Їй 43 роки. Уявляєте, яка вона стара? Тут перша історія «Первинка», а друга – сіроманець, яку нам задавали. Почну розповідати. Був собі вовк сіроманець. Він був сам єдиним, останнім вовком в лісі. Тому що всіх його вовченят, дружину його, всіх його родичів перебив Василь Чепіжний, за якого колись зустрів сіроманець. І сіроманець був повністю сліпий на два оки. І всі його боялися. А потім, коли пропала куча кіц, коней, і оце після нападення вовка на Чепіжного, Чепіжний простояв півночі у воді і мало не захворів. Але вовк його не з'їдав. І отак Чепіжний почав на нього полювати. Але в нього ніяк не виходило його знайти. А хлопчик з того ж села, коли йшов в школу, зустрів того вовка сіроманця, і вони з ним почали дружити. Він йому і приносив їду і так далі. І колись вже навіть в Чепіжний їздив в місто по собаку овчарку, щоб на вовка йти з собакою. Вже й вертольоти літали, і його шукали везде, але ніяк не могли цього сіроманця знайти. А так шукали, але не могли знайти. Він сіроманець був дуже хитрим. І колись, через довге время, зимою, його зловили, цього сіроманця, і в сарай його прив'язали там. І коли на слідуючий день на вертольоті прилетіли телебачення там з міста, то щоб і так далі. То коли вони відкривали двері, вовк вибіжав, як йому сказав хлопчик, коли ночі до нього залазив. Вибіжав і дриманув у ліс. Там вовк переховувався. Тікав. Літали літаки, скидали всякі бомби, тренувалися і так далі. А він тікав, і коли він вже повністю ослабів, тому що їди нема, води теж, він йшов до іншого села. І коли його знайшли там, то другий хлопчик з того села попросив батька занести вовка в гараж. І коли там вовк оклигав, вони з ним теж подружилися, тому вовку, щоб він в гаражі не нюхав бензин, робили таку яму біля ліса, щоб він там жив. І вони з хлопчиком гралися, а коли кудись вирушили, зима, почалася хурделиця, сніг валить. Хлопчика ні вовка нема дуже довго, вже вечір. А вовк несе хлопчика в себе на спині,
несе Вовку важко, хлопчику дуже холодно, і Вовку теж. Вже всі мужики із села почали їх шукати. І побачили, що Вовк несе ж хлопчика. Всі дуже зраділи, занесли хлопчика додому. Його зігріли. Але Вовка не побачили. Вийшли на вулицю, і він був у своєму доміку, якому вони робили. І далі. Вовк, коли Чіпіжний узнав про це, тому що, здається, в газеті прочитав, як я пам'ятаю, що Вовк спас хлопчика, поїхав, щоб перевірити, чи то сіроманець. А коли приїхав обратно, то він сказав, що одних сіроманець теж утік на цьому тижні. Потім хлопчик вже з першого села, де Чіпіжний, пішов шукати сіроманця. Він здогадався, що цей сіроманець прибіг у їхній ліс. І вже було тепло, і сіроманець оказався там. Вони з ним гралися. І літом, коли не літом, а весною, коли він йшов із школи із своєю однокласницею, то він зустрів вже цього Вовка, сіроманця, показав своїй однокласниці і розказав, що він сліпий. Спитався, чи її тато міг би допомогти, тому що він вертар. Вона сказала, вона не знала, колись туди приводили теля сліпим. Ну, як привели, таке воно і осталося сліпе. Отак от. І хлопчик із сіроманцем літом взяли трохи грошей і вирушили в Одесу. Отак от. І ще, що його однокласниця до дерева прив'язала їжу з вечора, щоб їм було на дорогу. От вони її забрали, там було повно їди, і вони вирушили далі. Ночували просто небо, купалися в річці. А коли дійшли до Одеси, то вони почали шукати цю ж ветлікарню. А далі ви читайте самі, щоб я вам все не розказував. Історія мені дуже сподобалася. Мені стало жалко сіроманця, тому що він сліпий, за ним всі охотилися. Ну, мені сподобалася. Книжка старенька, ну, маленька і удобна. Компактна. А всім па-па-па-па!